Ніна Корецька, голова дільничої виборчої комісії, зайняла чергу у 2-й годині ночі. На виборах працює 20 років. Каже, такої черги ще не бачила. Ми сидимо і здіваються над людьми. Так, ми сидимо, знущаються над людьми, а в нашому віці. Наш вік у пошані, тому, звичайно, тяжко. Ми за списком 65-ті. Я хочу сказати, що чому такі труднощі. Людей набрали ненавчених. Наповнюють комісію людьми, які вперше чують слово «вибори». А вже про те, як заповнювати документацію, вони тим паче не знають. На 127-му одномандатному окрузі за 12 годин прийняли 40 протоколів. Голова ОВК Олена Домарацька говорить, багато часу займає зачитування протоколів. Також є незначні помилки в протоколах. Порушення були дуже мілкі такі. Дуже неуважно працювали комісії, коли видавали бюлетені. Не там розписувались. Приходив виборець, а за нього вже хтось розписався в реєстрі видачі бюлетені. Були сигнали, що на бюлетенях і на списках виборців сидить один чоловік. Це неможливо. На 128-му окрузі теж черги. 75-річній жінці викликали швидку. В приміщенні спекотно. В коридорі адміністрації сплять правоохоронці. Ми приїхали о 5 ранку. Тут люди сиділи ще з 1-ї години ночі. Тут жінці стало зле. Приїхала швидка, відкачали її і забрали, бо ще б трішки вона померла б. Всі інші, ну просто, ви розумієте? Нам сказали, до 3-ї години ночі ми всіх приймемо. Дмитро Войченко, голова одномандатної виборчої комісії 128, говорить, з технічними помилками було близько 10 протоколів. Це сповільнює роботу. Ось список, приймаємо у них пакет документів. Приймаємо протокол, перевіряємо, вносимо в систему вибори. Якщо нам система показує, що протокол вірний, ми проголосуємо за нього та відправляємо людей додому. Якщо б люди не робили помилок, ми б вже, мабуть, все закінчили. Все із-за того, що помилки робляться, і потрібно викручуватися з цих ситуацій, все пересчитувати. Вони приходять дважди, відволікають нас, ми заново все зачитуємо. На одномандатному округу 129 черга просувається швидше, ніж у попередніх округах, але вона є. Ми вже велику частину тут провели, але черга наша так і не просувається. Ми 58-й, а зараз тільки 45 людей пройшло. Багато пропускали людей з Вітерського району та з сільських селищ. Справа в тому, що затримка йде у прийомі протоколів, це прикрі помилки членів ДВК. І це помилки не по цифрах, бо цифри в 90% більше навіть сходяться. Йдуть прикрі помилки в оформленні протоколів. Протоколи оформлюються неналежним чином. Станом на 15:00 на всіх виборчих округах триває прийом протоколів. Залишаються черги. На 130-му округу оброблено 54,7% протоколів. На 131-му оброблено 100%. Порушень немає. А голова одномандатного виборчого округу номер 132 Віктор Можаєв від коментарів відмовився. Ніна Булах, Василь Філімон, новини UA Миколаїв.